Чи є у вас, я бачу, ви прийшли з аркушу, можливо, є у вас якісь останні соціологічні опитування? Ну, у нас не самі останні була фірма «Рейтинг», у нас за жовтень, у фірми «Рейтинг» за листопад, тому що взагалі ставлення до НАТО змінюється надзвичайно швидко, з кожним місяцем навіть змінюється. Тобто воно протягом тривалого часу було стабільним, стабільно негативним. От я дивлюся, листопад 5-го року, це мається на увазі можливий референдум за НАТО, 20% проголосували б за вступ, грудень 7-го вже 30%, потім воно починає падати, грудень 9-го 21, червень 24, а далі вже за нової влади квітень 14%. Тобто взагалі у нас з НАТО була така цікава ситуація. З кожними виборами перші заміри, які були десь, здається, на початку 2000 року, перші заміри давали так, 30% за НАТО, 30% проти, решта не визначилися. А потім з кожним вибором ставлення до НАТО погіршувалося, тому що, ну, скажімо, половина політикуму, ті, що Схід і представляють Схід і, Схід і Південь, зробили з НАТО таку страшилку. Якщо ви не хочете, щоб Україна вставала в НАТО, вступала в НАТО, то голосуйте за нас. А інша сторона мовчала, тому що серед їх прихильників теж не всі були за вступ до НАТО. Тому ставлення до НАТО погіршувалося, і от стабільно вже 11-й, 12-й, і навіть 13-й рік, да, 13-14% за НАТО, понад 60% проти. Ну, от, да, а тепер без всякої взагалі інформаційної кампанії люди зрозуміли, що без НАТО нам нікуди. І тому різко стало покращуватися ставлення до НАТО. І вже от, якщо взяти червень, жовтень, уявний референдум, 44-45% проголосували б за НАТО, 30-35% проти, але бачимо, що все-таки цей референдум був би виграний, при тому, що там 18-20% важко сказати, але от останні дані, які я знаю, фірми «Рейтинг», які вже були через місяць після наших, вже 50% за членство в НАТО. Тобто цей референдум був би виграний. Це пов'язано із вторгненням Росії? Безумовно, безумовно, це пов'язано з вторгненням. Тобто люди зрозуміли, що якщо ми хочемо боронити свою державу, то треба вступати в НАТО, бо самі ми проти такого противника, як Росія, самі ми не вистоїмо.